Діва Марія, бо сині ви по лесу йшли по землі. Мама Тереса, Діва Марія, Олден, Дівас, ви борне за human beings. Все-таки це конкурс, так, і були журі, є люди, які... Тебе оцінюють. Так, що тебе оцінюють, так, що ти не просто це несеш. Так. Це завжди інакше, це дуже відрізняється від особистих концертів, де ти просто розмовляєш з людьми, тому що тут тебе все ж таки оцінюють. Але пісня настільки заряджаюча, вона така духовна, що ти приймаєшся нею. Ну, ти перестаєш думати про когось, і думаєш, та що, що ти кажеш, що ти несеш. Так. Насправді, коли ми писали пісню, ми знали, що мама Тереза – це спірний персонаж, є багато різних теорій, але ми подивились на безоцінений склад, да, отей великий, невичерпний. І Нобелівську премію не дають за хабарі, знаєте, типу, це важливо. І Лик Святих посмертно приписують не за хабар. От, тобто є якісь факти, які свідчать на те, що та й просто, ну, Марія Тереза, ой, Тереза, мама Тереза у всіх асоціюється саме із добром, так, з благочинністю. Те, хто там писав, то вибух там щось. Але коли ти говориш Гітлер, що тебе ти асоціація думаєш? З поганим. Коли ти говориш мати Терезу, коли ти когось називаєш матір'ю Терезою, ти маєш на увазі, що це дуже великодушна людина. Цим все сказано, мені здається, і на цьому можна було би закривати питання, тому що ми хотіли пов'язати цю пісню з якимись жінками, які несли світ того, і які реально змінили світ на краще. І чий шлях дійсно? Так, вони були народжені людьми, але їх потім призвали святим.